Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось наступну модельку з колекції Mercedes-Benz. Це Mercedes-Benz 300D Adenauer. Це сімейство люксових автомобілів. Вперше представили в 1951 році на автосалоні у Франкфурті. Автомобіль був понад 5 метрів у довжину з хромованими бамперами і радіаторною решіткою. А так само зі знаменитою і відомою зіркою на капоті. І це був найбільший, найдорожчий і найшвидший автомобіль, побудований з Західною Німеччиною після Другої світової війни. Цей лімузин назвали на честь канцлера Німеччини Конрада Аденауера. Автомобілі Mercedes 300 використовували в основному державні служби Німеччини, а також посли різних країн. Випустили їх всього 760 екземплярів. Ось така цікава моделька. Фари, підфарники, окремі детальки. Також на крилах повороти хромовані, профарбовані. Так, так видно. Велика хромована радіаторна решітка з трьохпроменевою зіркою вгорі. Дуже така гарна, цікава моделька. Тут антена є. Бокове дзеркало. Ось, як для журнальної серії, дуже гарно пророблені. Також розфарбований салон гарно. Ось вам видно дверні карти, гарно пророблені, розфарбовані, панель приладів, кермо. Ось, дуже гарно пророблене все. Кулісні диски такі гарно зроблені, з прорізами, ковпаки з логотипом Mercedes. Задні стопи також хромовані, розфарбовані. Ось така цікава, гарна моделька. Ось ручки на дверях, окремі детальки також. Тут вам буде дуже гарно салон видно, який він є. Розфарбований. Це дуже гарна машинка для журнальної серії. Ось така цікава. Зараз я її з підставочки ще зніму. Так, давайте глянемо, що ж в неї знизу. Ну, знизу така досить простенька. Імітація передньої та задньої підвіски, кардан, задній міст. Задня частина глушника окремою деталькою профарбована срібним кольором. Є отвір в вихлопній трубі. Є написи Mercedes 300, масштаб 1:43. Як я казав, це від Де Агостіні, виробник XO. Така гарна моделька. Досі цікава. Дякую за увагу. До зустрічі.